Сьогодні у нас в Королеві присутні всі вчителі, всі активісти, всі спортсмени з цілого району. Адже подія сьогодні є неординарна, це і районні профспілкові змагання. Я можу сміло сказати, що станом на сьогодні це є один з найкращих спортивних залів у нашому Виноградівському районі. Доброю традицією є те, що щороку я маю честь вітати в нашій школі гостей, наших освітян. Та сьогодні маю ще і таку приємну нагоду особисто, від себе особисто, від педагогічного, учнівського, я гадаю, і від батьківського колективу нашої школи подякувати нашому керівнику Михайлу Михайловичу Русанюку, начальнику управління Василю Івановичу Беленю і всім тим, кого я не згадала, але так чи інакше мали відношення до того, щоб чи фінансово, чи особисто, чи емоційно, ну хоч морально підтримати, дати можливість провести капітальний ремонт нашої спортивної зали.